Це Пава Марта та Павич Мартин. Такі імена птахи сьогодні отримали шляхом жеребкування. Переможницею стала 8-річна Ірина Баранова. Ми гуляли у парку і побачили, що проходить конкурс, і вирішили взяти участь. Я спочатку запропонувала іменно такі імена Мартина і Мартин. Мені такі імена подобаються. Я хотіла перемогти, і я перемогла, і я думаю, що назвуть їх так. У подарунок дівчина отримала черепаху, яку сама і обрала. Оця? Так. Да. Опа! Ірина Баранова – одна із трьох фіналістів конкурсу, який 11 днів тривав для відвідувачів Хмельницького зоокутка. Небезпосередньо ми, адміністрація, мали вибрати ім'я для Пави і Павича, для нових звірів, які з'явилися на зоокуточку. А саме ті, хто найчастіше сюди приходить, не працює, а приходить, відвідує, дивиться на них. Я, на нашу думку, це було б приємно для них, навіть для самих відвідувачів зоокуточка. Конкурс проводився з початку серпня, а саме з 2 серпня по 12 серпня. За 11 днів надійшло майже сотня пропозицій з прізвиськами для птахів. Цікаві такі імена, ми їх вибрали до визначення переможця. Наприклад, це була Афіна, це була Сапфір. Це були Цезар і Клеопатра. Різні були імена, взагалі дуже-дуже цікаві. Нагадаю, Пава та Павич у Хмельницькому зоокутку у парку імені Чекмана з'явились 2 тижні тому. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.